Приємно вас бачити біля стін того будинку, в якому я працював, де знаходилось моє робоче місце на протязі близько 10 років. Спасибі вам за те, що не побоялися і підійшли сьогодні до цих стін, щоб заявити солідарність з тими ідіотами, з тими, як казав наш президент. Я вибачаюсь. Ми дійсно трошки хвилюємося, але вибачте за хвилювання. Спасибі вам за те, що ви сьогодні підійшли і ви проявили солідарність з жертвою тих ідіотів, з жертвою тих, я не знаю, як їх можна по-другому називати, оборотнів, оборотнів в погонах, які знаходилися на робочих місцях, які отримували офіцерські звання, які отримували кришу, поруку в Миколаївській області. Це селище міського типу, районний центр. Безумовно, як нас, як мене, так і вас сколихнуло це горе. Ви думаєте, що Врадіївка це лише в Миколаївській області? Вибачте, я трошки розкрию перед вами очі. Врадіївка тільки в іншому варіанті існує і в містах, в стінах Кременчука. Я не призиваю вас порушувати громадський порядок. Я не призиваю вас ні в якому випадку тут утримуйтесь від провокацій. Я призиваю тих колег, майорів, підполковників, полковників, які зараз, не знаю по якій причині, хто їх сюди пригласив. Ми пригласили. Але ті, якщо ви пригласили, то я вірю в їх порядочність. І щоб без ніяких тут ексцесів, без ніяких провокацій, ніякого громадського порядку не було. Ну а тепер, дійсно, я підтримую голову правління і тих порядних, чесних, сміливих кременчужан, які сюди явилися і заявили протест про тих, як правильно тьотя висказала, проти тих діям тих есесівців, діям тих нелюдів, які працювали і носили на протязі кількох років міліцейську форму. Чому це сталося? Вже засоби масової інформації вам краще відомо, ніж мені, можливо. Цей злочин ніхто не заховав, і це стало, як кажуть, достовірним фактом всім жителям нашої неньки України. Так що перша місія, перша задача наша – це дійсно заявити про це, протест і підтримати морально-психологічно ту дівчинку, ту молоду жіночку, яка стала жертвою цих нелюдів. Я думаю, що коли суспільство, а суспільство вже взяло на контроль цю справу, і як заявив наш президент Віктор Федорович Янукович, він теж взяв цю справу на контроль, і ці нелюді будуть показово покарані. Але це ж є маленькою, навіть не вершиною айсбергу. Таких оборотнів в погонах, таких нелюдів, вибачте, серед міліціонерів, серед прокурорів вистачає на всій території України. Я трошки розповім про свій випадок, про свій епізод. Та не один епізод, а десятки епізодів, з якими я зіткнувся під час знаходження вже на заслуженому, як кажуть, відпочинку на пенсії. Дійсно, як сказала голова правління, я підполковник міліції в відставці, близько 10 років знаходжусь на пенсії. Але повірте, після того, як трапилися певні, відносно мене були скоєні кримінальні правопорушення, я почав шукати захисту чи то в цих стінах, чи то в стінах районної прокуратури. Я зіткнувся, вибачте, це нелюдське відношення. Злочини прикривають від реєстрації. Якщо їх зареєстрували, то навмисно зареєстрували їх як неочевидні злочини. В заявах я пишу, наприклад, що такий-то конкретний злочин скоїв такий-то. Отримую інформацію, ну це вже від порядних людей, ксерокопію з єдиного реєстру досудових розслідувань. Там зовсім по-іншому зареєстрований злочин. Сохацький нібито звернувся з заявою про підробку документів від невідомої особи.
другий заяви, другу видержку читаю. Сахацький звернувся, що Сливка Георгій, Сливка Тетяна отримали хабар від невідомих осіб. Та як же невідомих, коли я в заяві чітко говорю, перший епізод, що, наприклад, хабар отримали частину забудованої вулиці з трьома вуличними магістралями площею 800 метрів квадратних по такому-то адресу від конкретних посадових осіб, від сільського голови, від землеупорядника сільської ради. Сільський голова – це Пащенко Віра Константинівна, землеупорядник Воскобійник Антоніна Івановна. Що ж проводять далі слідчі? Які вони заходи проводять ці слідчі? Аналогічно, зареєструвавши разом з Бровком ці кримінальні правопорушення, як... Не такий Бровко, пробачте, назвіть. Щас я... Прокурор бивший. Так, щоб Бровко люди знали. Це являється бувший прокурор Кременчуцького району. А зараз заступник. За певні заслуги, його відношення до спиртних напоїв, да. За те я вже не буду озвучувати, що він далі робив. За його, одним словом, він зараз займає посаду заступника прокурора Кременчуцького району. І ходить до церкви. Значить, гріхів багато. Вимолює. Почекайте, будь ласка, люди добрі. Так, зараз. Хвилинку, будь ласка. Тихо, тихо. Чому прикривають злочини оці посадовці з Кременчуцького районного відділу, начальник слідчого відділу Кременчуцького райвідділу Грисюк, чи слідча, старша слідча, майор міліції Гулак, чи заступник прокурора Бровко, чи деякі слідчі з Кременчуцького міськуправління, я їх поки що ще не буду називати, назову їх осінню, коли буде наступна наша зустріч і коли я отримаю доступ до цих матеріалів досудового розслідування. Ця причина заключається в наступному. Є в нас в місті Кременчук, появився, вже на протязі більше року працює, на мій погляд, порядний прокурор Тимофій Володимирович, який, на мій погляд, по матеріалах яких, вірніше, з моєю допомогою, і по матеріалах яких були відкриті три досудових розслідування по членам організованої сімейної групи ветеринарів Сливка. Ці матеріали були передані в міське управління. Деякі матеріали вже з бородою, по півроку. Один матеріал такий, що Сливка, син Георгія, виписує незаконно там премії на протязі 2 років членам своєї родини, сестрі, матері, дружини і таке інше. Готова розтрата, готовий кримінал. Другий епізод – це мертві душі існували на протязі кількості 6 осіб, на протязі кількох років люди отримували зарплату, тільки не ті люди, а інші люди отримували зарплату, гроші, але цих людей на роботі не було. Третій епізод – по використанню державного майна на Новоівановському ринку. Отримавши і не прибуткувавши це державне майно, як нерухомість, на перехрестю 2 вулиць в районі Новоівановського ринку. Це державне майно Сливка використовував і як, з метою наживи, як особистою, так і здавав його в оренду і суборенду на протязі кількох років, не прибуткувавши. Прийде час, шановні колеги, бувши, вірніше, і осінню, зимою, я думаю, що спитають кременчужани і спитаю я, де ж ті кримінальні провадження? Чи плануєте ви їх направити до суду? Чому я так? Я впевнений в тому, що вони в суд не будуть направлені. Чому? Тому що неодноразово я зустрічався з начальником слідства Лаврик, підходив до начальника міського управління. Прийдіть зі мною, з тою людиною, з тим спеціалістом, який має професійний досвід роботи в документуванні тих чи інших кримінальних правопорушень. Пройшло півроку. Ви думаєте, що хоч один з них підійшов до мене та попитав, Микола Дмитрович, як це зробити? Поділись досвідом, поділись. Ніхто не підійшов і досі. Значить, я тільки єдиний висновок можу зробити, що або вони вже закриті, ці кримінальні провадження, а доступу я до них не маю, або ж планують закрити, об'єктивно розслідувати ніхто не планує. Значить, хто ж такі члени організованої сімейної групи «Сливка»? Членами організованої сімейної групи «Сливка» це кілька сімей, які зв'язані родинними стосунками і очолюють, мабуть, єдине на Україні управління ветеринарної медицини у Кременчуці. Ніде такого стану нема, щоб батько Георгій Васильович керував цим управлінням, в його підпорядкуванні знаходилася дружина Тетяна Іванівна, в їхньому підпорядкуванні знаходилась дочка, ветеринар, в їхньому підпорядкуванні знаходилася син Юрій,
в їхньому підпорядкуванні знаходилася невістка, в їхньому підпорядкуванні знаходилася рідна сестра дружини Міцевська Галина Іванівна. Шість членів родини працюють на державному контролюючому підприємству міста Кременчука, підпорядковані друг друга, їх фактично контролюють люди добрі на протязі майже 20 років. Подумайте тепер, вдумайтесь, що вони контролюють. Вирощування, переробку, реалізацію, експорт, імпорт молочної, рибної, м'ясної. А після реорганізації санстанції більші в них повноваження в півтора рази появилися, тому що стали контролювати фактично овочеву, ягідну і іншу продукцію на місці Кременчука. Але цього їм замало. Фактично вони контролюють і деякі об'єкти на території Глобинського та Кременчуцького районів. Коли я зіткнувся з протиправною та злочинною діяльністю організованої сімейної групи «Сливка», то відразу мене почали пресувати, переслідувати і скоювати ті чи інші кримінальні правопорушення члени організованої групи уже службових осіб Кременчуцького району – Кусяка, Пуха і інші. Пуха. Хто такий Пуха? Оказується, з відділу боротьби з організованою злочинністю його притягали до відповідальності за корупцію. Хто ж залишив його на роботі на цій посаді? Безумовно, залишив заступник прокурора Бровко, нинішній прокурор Бровко. Для чого він залишив? Для того, щоб з потрібними людьми з допомогою цього Пухи розправлятися. Таким чином, захищаючись від свавілля цих організованих груп, я на протязі минулого року і цього року виграв більше 10 судів в різних судових інстанціях – Фатозаводському, Харківському апеляційному, Полтавському обласному. Були скасовані, незаконні ті протоколи, ті акти, ті інші нормативні документи, які складалися, якими переслідували мене ці, за грубе слово, але їх чітко можу назвати оборотнями ПОВОНа. Я в даний час задокументував скоєння кримінальних правопорушень організованої групи працівників прокуратури. Це Бровко, Палагута, Стецюн, кількості 5 епізодів. Задокументував і передав, і сьогодні передам ось голові правління скоєння кримінальних правопорушень оборотнями погонах, які працюють зараз в Кременчуцькому райвідділі внутрішніх справ. Це Грисюк і Гулак. Більше 30 епізодів, більше 15 епізодів вони скоїли цих кримінальних правопорушень. Написав заяви. Ви думаєте, хоч одна заява була внесена до єдиного реєстру? Ні. Гарненько. Вибачте. Друзі, я призиваю вас підтримати. Що ви скажете своїм колегам? Ваше слово. Як ви відноситесь до ваших колег? Ви співчуваєте все-таки їм? Ви в цій системі працювали. Будь ласка, скажіть ваше слово. Важко все-таки. Значить, шановні працівники правоохоронної структури, це не ваша вина, що трапилося в Радіївці. Це не ваша вина. Як розслідується, не вина всіх співробітників Кременчуцького міського управління, як розслідуються ці кримінальні правопорушення в слідчому відділі. Тут винуваті конкретні особи, являються чи не являються вони оборотнями, ми осінню провіримо. Чи вони направлять ці матеріали до суду, чи не направлять до суду. Я вірю, що більшість міліціонерів являються порядними. Захищають інколи навіть, я був свідком, як Льоня Шиян ризикував, затримував розбійників, ризикував своїм життям, здоров'ям, захищаючи честь, гідність і життя людей. Таких більшість. Але серед вашого брата знаходяться і оборотні погони, які повинні виявлятися вами, які повинні разом документуватися їхні злочинні дії. На превеликий жаль, правоохоронна система зараз не може самоочищатися.